Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, бліцкригу у Кремля не вийшло. Весь сектор безпеки і оборони дає гідну відсіч. Агресори вмиються власною кров'ю, пообіцяв Валерій Залужний. Він подякував всім, хто боронить країну від російського агресора. Генералам, офіцерам, сержантам, солдатам. Генерал-лейтенант подякував іноземним партнерам за підтримку, але наголосив, зараз час діяти, а не говорити. Валерій Залужний закликав молитися за душі загиблих побратимів і швидке одужання поранених.